Воздушные аплодисменты. Цирковая студия «Летучая мышь». Браво! Ну что же, друзья, и вот наступил тот самый волнительный момент. Подошел к концу фестиваль «Заграй-2017». Третий всеукраинский фестиваль, который собрал самых ярких и самых талантливых людей нашей страны в этом замечательном зале. Итак, сам волнуюсь. Церемония награждения, ваши аплодисменты. И мы начинаем. Не с награждения участников, а выразить благодарность тем людям, которые воспитали таких прекрасных, талантливых и ярких людей, которых мы сегодня видели на этой сцене. И мы действительно горды, мы действительно понимаем и знаем, и сегодня мы это видели, что Украина — это мы, Украина, самый талантливый народ, и самые талантливые, и самые яркие представители этих талантов сегодня в этом зале и на этой сцене. Давайте поаплодируем всем тем, которые нам дарили сегодня радость. Давайте поаплодируем всем тем, которые воспитали тех, которые дарили нам эту радость. Друзья, браво! Итак, социальный проект «Третий всеукраинский шоу-фестиваль талантов «Заграй-фест-2017» социальному партнеру областный центр патриотичного виховання молоді за налагодження плідної співпраці з громадськими організаціями та розвиток соціального партнерства у сфері культури та мистецтв на всеукраїнському рівні. Подяки! Аплодисменти, друзі! За активну громадську діяльність на всеукраїнському рівні Юрію Вдовцову! Якщо є в залі, піднімайтесь, будь ласка, на нашу сцену. Якщо нема, передамо обов'язково. Далі. Соціальному партнеру громадської організації «Запорізький вектор» та благодійному фонду «Фонд добрих діл». Соціальному партнеру кондитерському дому «Женів'єр Sweet Home». Ваші аплодисменти. Якщо є, піднімайтесь, будь ласка. Соціальному партнеру агенції агентству «Горячих путівок» «Августин». Соціальному партнеру «Квеструм» «Прокляті древні». Соціальному партнеру «Квест Фабрика Побег». Соціальному партнеру нашому большому другу «Ескейп Квест». Якщо є, піднімайтесь сюди. Квест-рум «Подземелье». Если есть, поднимайтесь сюда на сцену, получайте свои благодарности. Керівнику народного художнього колективу циркової студії «Едельвейс» Олені Васильовні Бабенко. Олена Васильевна, якщо ви є, будь ласка, ми чекаємо на вас. А ось представник, ось Олена Васильевна. Браво, ваші оплески. Керівнику народного художнього колективу циркової студії «Нельвейс» Світлані Анатоліївні Непомнящі. Керівнику народного художнього колективу циркової студії «Нельвейс» Вікторії Анатоліївні Горбацевич. Дякуємо. Почесному гостю святкового гала-концерту Глебу Степанову. Передадим. Соціальному партнеру «Джаз-суші» город Запорожжя, соціальному партнеру «Рок-н-ролл мюзик-бар» город Запорожжя передадим обязательно, а если есть, поднимайтесь прямо сейчас. Керівнику хореографічного колективу «Фієста» Оксані Леонідівні Куртові. И также от нашего партнера «Рок-н-ролл бар» сертификат, если есть, если нет, передадим обязательно. Керівнику вокальної студії «Елегія» Юлії Миколаївни Кондрашової і також подарунковий сертифікат. Якщо є, Юлія Миколаївна є. Ваші оплески! І від нашого партнера «Рок-н-рол бар». Продовжуємо. Керівнику театру танців
концепцию, новый стиль до школы танцю «Жито» Антону Володимировичу Посметному. И также подарочный сертификат от нашего партнера. Rock'n'Roll Bar. Продолжаем. Кривляку Бурякиной Анастасии Витальевне. И также скидка от нашего партнера Rock'n'Roll Bar и Cosmic Bowling. Спасибо. Керівнику танцювального колективу «Антарес» Аліні Володимирівні Щегольській і подарок, сертифікат від нашого партнера «Рок-н-рол бар» і «Космік Болін». Керівнику зразкового художнього колективу ансамблю сучасного танцю «Загадка» Тамарі Петрівні Савіні. Якщо є, будь ласка, і також подарунковий сертифікат. Керівнику ансамблю акробатичного рок-н-ролу «Діксі» Світлані Олександрівні Зульфугарові і подарочний сертифікат. Ні, подожди, Нюха, є, то керівнику ансамблю акробатичного рок-н-ролу «Діксі» Єгору Олександровичу Прокопенку і також подарунковий сертифікат. Керівнику студії сучасної хореографії «Дівейс» Олександрі Олександрівні Журавель. Ваші опуски. Керівнику спортивно-танцювального центру «Імперія танцю» Анастасії Костянтинівні Юрченко і також подарунковий сертифікат від нашого партнера «Rock'n'Roll Bar» та «Cosmic Bowling». Керівнику Dance Hall Queen Time Анастасії Андріївні Денисенко, а також подарунковий сертифікат. Є ваші оплески. Керівнику національного колективу «Банана» Владиславі Олександрівні Попові, також подарунковий сертифікат. Якщо є, швидше піднімайтесь на сцену, будь ласка. Керівнику національного колективу «Інсайт» Гані Олександрівні Сові і також подарунковий сертифікат. Керівнику театру танцю «Новий стиль» Інні Олександрівні Петренко і також подарунковий сертифікат. Ваші оплески. «Новий стиль» руководитель росте. Керівнику зразкового художнього колективу ансамблю народного танцю «Стожари» Тетяні Савелівні Вирішняк і також подарунковий сертифікат. І ще «Стожари» також Олег.